Про цей фінансовий тиждень у Вашингтоні учасники часто кажуть, враження, що це один безкінечний день, який почався і ніяк не закінчиться. Зустрічі, засідання, переговори. Делегації постійно переходять. З кабінету в кабінет, з будівлі у будівлю. Швидше, швидше, ще швидше, щоб встигнути. За час осінньої зустрічі вирішити якомога більше питань. Адже наступного разу всі побачаться особисто лише навесні. Американський графік українського міністра Сергія Марченка такий само шалений. Я сплю години 3-4, то це зустрічі кожні там півгодини, година. Думаю, близько 30-40 зустрічей ми провели за цей тиждень. А в чому різниця ставлення, настроїв, розмов, які були до війни, і того, що відбувається тут зараз в МВФ? Безпрецедентна підтримка України. Зовсім ми максимально зберігаємо фокус. Я порівнюю з квітнем. Зараз фокус навіть більший. Нам довіряють. Це дуже важливо. Ми довели, що ми спроможні не тільки на військовому фронті, це важливо перемагати, а й доводити свою прогнозованість і відкритість на фінансовому фронті. Про фронт фінансовий говорили якраз під час українського засідання, що зібрало перших осіб і банку, і фонду, і міністрів фінансів країн-союзників. Сформулювати, чим Захід може допомогти Україні на цьому етапі, запросили через відеозв'язок особисто Зеленського. З вуст президента це пролунало, як що нам потрібен такий економічний Рамштайн, тобто якщо є військова група допомоги, яка займається зброєю, зброєвими питаннями, то скоординувати економічну допомогу. Як це може працювати? Як ви собі це бачите, що це має бути? Для нас основним і першим пріоритетом є забезпечення бюджетних потреб на наступний рік. І для цього я тут. Для того, щоб мати можливість, щоб країна, яка воює, отримала достатню підтримку наших партнерів. Ми говоримо про підтримку на рівні 3-4 мільярди доларів щомісяця. Цифри верифікуємо зараз з МВФ, Світовим банком. І я сподіваюся, що партнери, є всі для цього підстави, що партнери нас підтримують, і в наступному році у нас буде можливість робити свою справу. А те, що ви казали, те, що ми бачили в пресі, що бюджетний дефіцит від 5 і більше, яким чином нам вдасться це перекрити? Це в цьому році. В цьому році наш дефіцит 5 мільярдів, наступний рік ми його скорочуємо до 3. І ми сподіваємося, що ми зможемо його профінансувати. За даними, які пролунали під час цьогорічних дискусій, а Україну згадували часто, на наступний рік уряду потрібно щонайменше 30 мільярдів доларів бюджетної підтримки. 17 мільярдів – для відновлення і підтримки критичної інфраструктури, окремо 2 мільярди, аби полагодити енергетичні об'єкти. У пресі часто пишуть, мовляв, все це, як тут кажуть, loans, тобто кредити, які начебто із часом доведеться повертати. Цифру, яку я чув тут в кулуарах, що це неправда, і що десь більше 50% навіть ми не маємо так, повертати. Так і є. Ви могли би яснити? Близько 50% ми вже отримали в формі грантів, і на наступний рік ця пропорція може навіть збільшитися. Тобто, і навіть якщо ми кажемо про кредити, ці кредити на пільгових умовах, пільгові відсотки, які мінімальні абсолютно, і на 20-15 років кредити, і вони абсолютно для нас адекватними в цих умовах, які є. Причому ідея, яку відстоює американська адміністрація, що ця допомога не має бути, як то кажуть, від приводу до приводу. Потрібна системність, коли і Вашингтон, і Брюссель візьмуть на себе чіткі зобов'язання. І гроші надходитимуть за чітким графіком. А вийти вже на систему, коли б, наприклад, теоретично, Штати давали б 1,5 мільярда, Європа давала б 1,5 мільярда, і ми б знали, що це гарантовані суми щонайменше до кінця війни. Саме про це ми і говоримо з нашими партнерами. Для нас важливо передбачуваність, що в нас не було ситуації, яка була в цьому році, коли ми намагалися вести перемовини про закриття дефіциту кожного місяця. На наступний рік партнери наші розуміють, що ми маємо мати якусь передбачуваність. Ми подали бюджет в парламент. Ми показали розмір дефіциту на весь рік 38 мільярдів доларів. І зараз йдемо, яким чином, які пропорції цей дефіцит можуть нам партнери допомогти перекрити. Глядачі, які нас зараз дивляться, у них єдине запитання і, мабуть, найголовніше. Чи вдасться це перекрити і чи вдасться вам втримати економіку? У вас є в цьому впевненість? У мене впевненість є в тому, що якщо ми отримуємо всі обіцяні рівні допомоги, ми не тільки зможемо втримати ситуацію, ми можемо навіть в випадку того, що ми переможемо, стати країною, яка стане більш сильнішою і буде мати серйозний стимул для розвитку.
Ще одна тема, яка тут у Штатах набирає все більше прихильників, зокрема і у Конгресі, використання заморожених російських активів, золотовалютних резервів, чи навіть не тільки їх, а й коштів олігархів для майбутньої підтримки України. А цих заморожених грошей, за різними оцінками, від 300 до 500 мільярдів доларів. Чи була у вас можливість тут про це поговорити і яке ваше бачення? Багато міністрів фінансів відповідають за це питання в своїх країнах з приводу російських заморожених активів. Ми також ці питання піднімаємо. І, звичайно, наш основний інтерес – мати можливість ці заморожені активи вилучити на користь України для відбудови. Але розглядаємо інші варіанти, як можна вже зараз мати можливість отримувати бенефіт від того, що ці активи заморожені на користь у нас. Україна вважає правильним вже зараз, заздалегідь готуючи ґрунт, порушувати питання про майбутнє відновлення країни, про гарантії з боку міжнародних фінансових структур для інвесторів, які з часом прийдуть, щоб відбудовувати українські міста. Про конкретику ще, звісно ж, рано говорити. Але в будь-якому разі їх шукають ці рішення. Це рішення не те, що шукають, вже обговорюються певні комбінації, конструкції, яким чином робити відновлення. Але для нас принципово вже зараз гарантувати кошти для швидкого відновлення. Тобто зруйновані об'єкти енергетичної інфраструктури, ми маємо мати кошти на їх відновлення. Інші об'єкти, які зруйновані, які швидко потрібно відновити, ми вже зараз маємо їх відновлювати. Не чекати, коли потім ми отримаємо великий пакет допомоги і їх відновлювати. Тому ці питання зараз дискутуються досить активно. Осіння зустріч МВФ і Світового банку за розкладом завершується у неділю. Але те, що ми тут почули, українське питання для міжнародних фінансистів навіть по закінченню формальної дискусії залишатиметься одним із ключових. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».